Зараз до вашої уваги чемпіон світу з висування на байдарках і каної 2021 року, бронзовий призер чемпіонату світу нинішнього року, байдарочник Ігор Трунов. У складі всі ці медалі він здобув у складі байдарки четвірки. Хотілося б у вашій особі висловити подяку всій команді чоловічої байдарки за ті перемоги, що ви подарували в цьому році. 24 лютого, початок війни. В цей момент, коли це все починалося, ми не були вдома. Ми були в Туреччині на зборі. І перші думки це були захищати свою сім'ю, захищати своїх рідних і захищати свій дім. Перші дві неділі я хочу сказати, що я схуд на 7 кілограмів. От за морально-психологічного стану. Я не розумів, що буде, і коли буде, і коли воно, кому буде треба. Результати говорять самі про себе. Ну, я на такі результати розраховував. 1,27, 1,28. Перша така перемога, ну, двійці. Здивованість була чуть-чуть. А що, так можна було? І раніше, так. В принципі, були готові, у нас була шалена мотивація з тим, що відбувалось вдома. Ми хотіли показати, що українці найсильніша нація. Хочу подякувати хлопцям, що це дійсно крута наша команда. Потужні хлопці такі. Чемпіонат Європи, незрозуміла логістика. Логістики не було. З такими переїздами, з такими очікуваннями в аеропортах, своїм ходом добиратися до Варшави. По 8-10 годин чекали на кордоні. Для мене це питання, і я не розумію, що, чим люди думають, коли таке роблять. У мене питань до Олександра Геннадійовича Сіменова у мене немає. Ми з ним спрацювалися, ми завжди з ним на зв'язку, ми завжди спілкуємося. Там, коли він їде до Миколаєва, я питаю, як ви там, що ви там, ну, тобто, ти за людину переживаєш, у тебе добрі відносини, і це запорука гарного також результату. Була ти.